Час прийшов, і вони пішли. Це не початок блокбастеру, це початок цілеспрямованої превентивної акції Уманської міської ради, метою якої є огляд міських закладів громадського харчування, перевірка дотримання ними нормативного законодавства і, врешті, забезпечення якості і безпеки харчування уманчан і гостей міста. Так сталося, що першими у антирейтинговому списку стала піцерія «Адріано», що на автовокзалі. Власників про візит попереджали. І коло питань для перевірки попередньо обговорювали. Йде перевірка документів податкової інспекції, інспектором з праці. Зараз подивимося трудові угоди, які укладені між найманими працівниками і роботодавцем. Перевіримо, чи відповідають, і на цьому тоді буде наше питання. Будь ласка, ліцензії є, все чудово. У складі робочої групи представники всіх міських служб і відомств, що дотичні до питань безпеки громадян і діяльності закладів громадського харчування. Тому і робота фахівців по тих питаннях, які були підготовлені власниками, відбулася доволі швидко. З документами ознайомилися, огляд здійснили, резюмували. У нас виходить тут 4 найманих по 2 фізичних особах підприємців, але немає довідки із податкової про те, що їх допущено до робочого місця і прийнято, і немає підтверджуючих документів, що засвідчують особу, яка заявлена у трудовій угоді, копії, вірніше, паспорта або іншого документа. По результатам даної перевірки, по ідентифікаційним кодам перевіриться інформація, чи дійсно працівники зареєстровані і чи дійсно за них сплачуються всі податки, чи все це проводиться офіційно. Так, у вас якісь питання є до документів? Я не бачу документів по землі. Не видно, чи в оренді земля в людей, чи в них тут приватна власність. Зараз ще запитаємо, може десь вони не донесли. Ситуація на розділ торгівлю алкогольними напоями є в наявності. В тому числі назва закладу «Кафетерій» передбачає можливість розливу на продажу алкоголя на розлив. Пива і також інших алкогольних напоїв. Зауважень немає. Дякую вам. А от з тими питаннями, до яких власники закладу виявилися не готові, довелося розбиратися. Так, аби встановити розмір зали і розрахувати максимальну кількість посадових місць, довелося просто робити заміри. Поток загрузки 100% тут ніколи не буває. Тут, наприклад, було людей. Ви ж бачите, так, але ж знаєте. Зимою, з весною, начальні весни, кінці осені з людей загрімало. Тільки літом, коли затока працює, Софіївка, і то одні заходять, другі приходять. І літом люди всі хочуть на вулиці сидіти, мало хто тут сидить. Тому такого, щоб тут муравейник був, то ми тільки хотіли б мечтати. Відсутність вогнегасників, здається, найбільше здивувала самого власника. Наявність первинних засобів пожежогасіння. Ну це балони ті, що. Я тобі буду показувати, де. Ні, давайте попробуємо. Артемі, будь ласка, візьмете. Вона просто цікавиться, що вони є. Вони є. Я хочу показати, щоб ви побачили, що є. Ми вам направимо листа в порядку інформації. На ньому буде перелік питань, яких не потрібно, буде дотримуватися. Справа в тому, що з 2014 по 31 грудня 2018 року діяв мораторій на проведення перевірок. Перевірки не проводились. Тепер, з початку 2019 року, проводяться планові перевірки суб'єктів господарювання незалежності від ступенів ризику. Незначний, середній і високий. Певні питання, які я вам сьогодні задавав, і їх недотримання, це вже є порушення правил пожежної безпеки, це тягне за собою адміністративну відповідальність, тобто накладення штрафу, або навіть і заборону експлуатації даного приміщення. Щоб до цього не доходити, краще ми ось сьогодні проведемо цей рейд, підскажемо, на що необхідно звернути увагу. Разом з цим, по завершенню цього рейду, я вам підготую перелік питань, які вам задавав, яких необхідно дотримуватись. Ви поступово приділите цьому увагу, виконуєте їх. І в разі, якщо буде здійснюватись планова перевірка в відповідності до плану Державної регуляторної служби на 2020 рік,
то недоліки в плані забезпечення пожежної безпеки вам будуть усунені і таких радикальних мір вживати не буде. Пожежні ці балони продають там не туди ремонтуючи, а там АКЗЕПа продають? На сьогоднішній день в Умані реалізацію первинних засобів пожежогасіння здійснює експертно-технічний центр протипожежного захисту. Розташовуються вони на вулиці Бабушкіна 1. Це там на Міщанку, де напроти пенсійного фонду старого? Це напроти сільгостехніки, сільгозуправління. Я поняв, депат пристору. Так. Якщо за необхідності можете звернутися туди, не менше, ніж 5-кілограмовий порошковий вогнегасник на залі. Порошковий чи який? Порошковий. А також не менше, ніж 3 кілограми повинно бути в приміщенні кухні. Що, їх два десь набуть? Так. Туалет і рукомийник для відвідувачів, здається, обов'язковий атрибут для закладу харчування. Але не для Адріано. Два туалети є. Один платний, другий безплатний. Да. Ще в цьому кафе, то нам не повезло. Нам воду зробили, станції в нас є дозволи на вигрібну яму. А туалетом ми не захотіли по двом причинам. Люди так гаді, що ми не співаємо за ними вбирати, якщо чесно. От, по-перше. Я говорю, воно є. От, культура буде краще, буде туалет. Але всі виходять туди, всі довольні. Ще ніхто тут не... памперсами не користувався. Ні, ну понятно, то, а руки помити? От я прийшла, а руки, пожалуйста, руки грязні. Руки мити, йдіть до мене. А що ми позволяємо, без питань. Ага. Руки помити, все, посполотіти. І будемо мити, пожалуйста. Розчарований у побаченому і єдиний допущений на кухню представник санітарно-ветеринарної служби. Медичних книжок немає. Немає? Да, кухаря немає медичної книжки. Потім відсутність маркування інвентаря, відсутність, саме найголовніше, це туалету, рукомийнику. Тобто відвідувачі, які приходять, їм немає де помити руки. А у них там є рукомийник? Ні, в них є. В них є, і вода є? Да, умивальник є, в них централізоване водопостачання, але що відсутність туалету. Саме головна така проблема, потім стікерів немає на лотках. Ще прийде. А журнал цей брокераж? Немає. Також немає, так. Да. Немає. Ну, санітарний стан не відповідає, так. Да. Зауважень до власника піцерії у учасників робочої групи є немало. Але, як і домовлялися, для початку без штрафних санкцій. Фахівці оглядають, попереджають, рекомендують, готують заключення по конкретному закладу. Через якийсь час перевірять, чи виконано всі вимоги, і тоді вже перевірятимуть по-справжньому. Як то кажуть, по всій строгості закону. Ще рекомендую, ще які є питання, зауваження, пропозиції. Нема. Ми вам дуже... є пропозиції. Да, будь ласка. Приходьте ми... ще. Прийдемо. Нема питання. Ми складемо довідочку по нашому рейду. Це нас перший рейд нашої комісії. Ми складемо довідочку, надамо її вам і попросимо на протязі місяця усунуть всі недоліки. Це набагато швидше, тому що в мене все це є. Єдине, так. Я хочу зрозуміти, де в мене дівся протипожарний балон, але він все одно просрочений, треба було або перезаправити, або купити. Так що... Чому? Тому що ми як превентивно прийшли до вас, а коли кожна служба прийде, вони будуть штрафувати, вони не будуть з вами так лояльно. Тому що ми повинні всі працювати для того, щоб гості були задоволені вами. От. І чим більше вони будуть вами задоволені, тим більше виручку ви отримаєте. Ми будемо те, що ви сказали, це зробимо, тому що вона нам не потрібна навіть. Чисто для себе, хочемо, щоб був порядок. На думку учасників робочої групи, така конструктивна співпраця з власниками закладів харчування спрацює лише на спільну користь Умані. Я вважаю, що потрібно, щоб були такі перевірки, тому що дещо ми бачили, я чомусь впевнений був, що в мене тут є балон. Я ще навіть не можу розуміти, де він є, тому що ми здавали експлуатацію, ми не могли його здати без вогнегасника. Все змінюється, ще дуже швидко. Але я говорю, головне те, що просто ти про щось забуваєш, тому що за цим хаосом, за цим життям просто такі речі, от мені сказали, ця книжка, да? Не книжка, а удостовірення. Я думав, що їх вже відмінили, якщо чесно. Але всю роботу, яку ми робимо, ми приглашаємо сертифікованого спеціаліста, який працює в енергокомпанії, в якої є допуски, там третій, четвертій, якоїсь другий, не знаю, групи, розумієте, да? Ця людина працює в енергокомпанії, в нього є доступ, він знає, що робить. От.
І в мене договір з ним заключено, обслуговування трових точок, чи що йому дзвонять. Акція «Time to go to you» в Умані продовжується. Сьогодні пройшов перший наглядовий рейд робочої групи з перевірки ресторанів, кафе, барів, пабів міста Умані. Даний наглядовий рейд, звичайно, виявив дуже багато недоліків та, скажімо так чесно, порушень. Буде складена за результатами рейду довідочка, вона буде надана власнику даної піцерії, буде дано місяць для усунення даних недоліків, і ми надіємося, як нам пообіцяв власник даного закладу, що він усуне всі недоліки, що гості його закладу будуть задоволені, буде чистота і порядок. Рестораторів запрошують приєднатися до інформативної групи у Вайбері та переглядати всі контрольні моменти організації надання послуг із харчування. А уманчани далі запрошують надсилати відгуки та пропозиції щодо перевірки ресторанів, пабів, кафе, піцерій в Умані.